Петре, Петре, де ти тепер? Може, ти скитаєшся в нужді й горі і проклинаєш свою долю? А може, забув, що я живий на світі? Благоденственного и мирного пребывания! Галонька-то это як его, Наталонька! Здорові були! Добродію, пане Возний. Ну, добродію, добродію. Я хотів би, щоб ти звала мене не вишеупомянутим імерек, а ти це як його? Зови мене просто Борис. Я зову вас так, як все село наше вас величає, шануючи ваше письменство і розум. Не о том ти це як його, Галенька, Наталенька, хлопачу я. А желаю із медових уст твоїх услышать умилительные названия, сообразные моему чувствию. Ось, послушай, ты это як його? От юних літ не знав я любови, не ощущал вожения в крові. Как вдруг представ Наталки він ясний, как райський крин душистий прекрасний. Утро усю потряс, кров зволновалась, душа смішалась, настав мой час. Настав мой час, і серце все стонеть, как камінь дух пучину золтонеть. Безмірно, ах, люблю я дівицю, как жадний волк молодую ягницю. Утіху ти подай, душі смятенной, моєї письменной, а ти мой рай. Єй-єй, люблю тебе до безконечності. Бог з вами, добродію, ну що ви говорите? Я речі вашої собі в толк не возьму. Лукавиш, ти це як його, моя Галенька, Наталенька, і добре все розумієш. Ну, коли так, я скажу тебе, я тебе люблю і хочу, як його, на тобі женитись.
Гріх вам над бідною дівкою глумитися, чи я вам рівня? Ну... Ви пан, а я сирота. Ви багатий, а я бідна. Ви возний, а я просто городу. Та й по всьому я вам не під пару. І зложеної в ответних речах твоїх резони суть, де та як його, для любові нічтожні. По всім божеським і чоловічеським законам уязвленне любов'ю серце не взирає ні на породу, ні на літа, ні на состояння. Вона і любов все рівняє. Ну, це одне тільки слово. Я люблю вас, пане Возний. І аз вишеупомянутий виконає присягу о вірном і вічном союзі з тобою. У нас є пословиця. Знайся віл з волом, а кінь з конем. Ну? І не вірю я, щоб так швидко і дуже залюбитись можна було. Та то як його не віриш? Так знай же, що я, то як його полюбив тебе, як тільки ви переїхали жити в наше село. Нурцій, молчи, говори, отвечай, ответствуй. Могу ли я бути мужем пристойним і угодним твоєї душі і тілу? Дециць ти! Куди ж ти, Наталенька, Наталенька? Перестаньте жартувати надо мною, безпомічною сиротою. Моє все багатство є моє добре ім'я, а через вас люди почнуть шептати об мені. Я родилася дома.
нянці, купте цілок дуже вранці, пішли наші новобранці, поклонилися шинкарці, а шинкарка на їх мор, піду братті кінатор. Добрий день, пане Возний. Вижену їх звідси всіх. Ага. Так, добродій, додому, все, ага, досить. Ага. Все, швиденько збираємося додому, все, все, я сказала. Скоріше, скоріше, я прошу вас дуже. На все добре, пане Боже. Бувайте здорові. Шапку, шапку, відміть звідси, шапку. До побачення. Всього вам найкращого. Здравствуйте, пане Возний. Здравствуйте, пане Виборний, будь ласка. Я намерував посетити нашого вдавця Дячка, але прошу. Ну, пане Виборний. І люльку мені запали. А, люльку? Будь ласка, запалю. Та це як його? Зустрів я біля річки Наталку. Не треба. Ось, зупинився побалакати з нею, але... І золото не дівка. Нагородив же Бог терпелиху такою дочкою. Нічого сказати, хороша. О, хороша. А що ви замокли, пане Возний? Але в такім возрасті. Давно б час. Так сирота та ще й бідна. Ніхто не квапиться. Однак ж я чув, що Наталці траплялись женихи. Але Наталка... Що? Отказала. Отказала. І вірно зробила. Наталці треба не письменно, а хазяїна доброго. Щоб умів робити. Щоб умів жінку і матір. І годувати, і зодягати. Для чого ж не письменного? Наука та це як його? В ліс не йде? Письменництво не є приткновення или поміха для вступлення в законний брак. У мене копійка волочиться, і про чорний день іміється. От, признаюсь тобі, як приятелю, будучи Наталку, тета, як його, і жінку, і дітей годувати, і задягати. Так чого? Давно треба одружитися. А то що ви чекаєте, щоб вам якось цю пісню заспівали? Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою. Стояв старий з молодою, як із ягодою. Просилася і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять. Пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять. Що, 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 тата, як його? Ой, я сам не піду, і тебе не пущу. Хочеш мене, старенького, та й покинуть на біду. Хочеш мене, старенького, та й покинуть на біду. Що це таке? Ой, не кидай мене, моя голова.
куплю ж тобі хатку, і ще й сіло жатку, і ставого кимлину, і вишневий кінсадок. Ну, ой, не хочу хатки, ані сіло жатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ой, ти старий дідуха, і зігнувся як дуга, а я молоденька, гуля ти раденька, а я молоденька. Коли другі облизня поймають, то й ми оберігаємось. Наталка многим женихам піднесла гарбуза. Глядя на сієї я собі на умі. А що вам до Наталки? А... Прошу панів до чаю. Проходьте. Прошу, пане Виборний. Смачного вам. Пане Виборний. Нігде правду дівати. Я люблю Наталку. Люблю всім серцем, всею мислею, всею своєю душею. Я не можу без неї жити. Вона для мене, ну, те як його... А що до того думати? Посилати старостів за рушниками, терплиха з глузду не з'їхала і вам не відкаже. Та ну, стара не страшна, та молода кир погне. Чим вона говориться, що каже? Ну, вона і злагає нерезонної тети, як його причини. Вона приводить, як довод дружбу, вола з волом, коня з конем. Ну, що вона мені, а я їй не рівня. А ви ж що? Ну, а я їй пояснив, що любов, вона все рівняє. А вона Ромшу? А вона мені, що мені благопристойні паночка, ніж простая селяночка. А ви ж що? Ну, а я їй, що вона одна моя госпожа. А вона ж вам що? Ну, а вона не вірить, щоб можна так дуже полюбити. А ви ж що? А я їй, що я її давно люблю. А вона ж вам що? Ну, щоб я відв'язався од неї. А ви ж що? Що-що? Та нічого. От ви письменні. От ви письменні вгору деретеся, а під носом нічого не бачите. Наталка вас обманювала, коли говорила, що ви й не рівня. У неї на серці не те. Не те? А що ж бо таке? Вона любила і любить Петра. Петра? Якого Петра? Ото якщо вони жили в Полтаві, як він пішов з їхнього двору, то Наталка й зараз без душі його любить. Через те і женихам відказує. Наталка неблагоразумна, коли любить такого чоловіка, которого, те як його, мабуть, і кистки давно погнили. Лучше синиця в жмені, ніж журавель в небі. Сердечний приятелю, ну, візьмісь хождіння у Наталці і матері, хождіння по моєму сердечному ділу. А коли виграєш, те та як його, любов до мене, Наталки, ну, убедиш її доводами сильними довести її до моєго брачного ложа на законному основанні, то... Те-то як його. Ну, нічого для тебе не пожалію.
Обіцянка, Цяцянка. Ну, клянусь, їй Богу. Та воно спрос не зло. Але й Наталка не промах. Розумна і догадлива дівка. Ха, ну ти ж вмієш обернутись. Ти то як його, ну, хитра, мудра, недорогим коштом. Умієш, коли то можна, збрехати. Для обману. Для обману. Ну, на приїзні роді. Для обману. Спасибі за це. Обманювати перед Богом гріх і перед людьми і сором. Простота, простота. Да хто тепер те, як його? Не брешить, не обманиває. От, повір мені, коли б здесь собралося много народу, і зненацька ангел з неба з огненою рискою злетів і воскликнув: «Брехани! Обманщики! Пане Вождь! Ховайтесь! А то я вас поражу!» От її всі би присіли до землі і лягли совісті раді. Блаженна лож, когда бывает в пользу ближних. А то беда, что часто лжем ради собственной выгоды или на упор других. Та воно, конечно. Всі люди грішні, але ж... Що, Олеж? Поїхали до мене. Поїхали, пане Воз. Ну! А ну геть ти звідси! Однако ж, пане Возник. Що однако ж, всі люди грішні, да ще й які, обдурюють один одного, як того треба, да. А як не верти кругова порока. Всякому городу нравні права, всяка іміє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить кнажині свій піс. Тут же вовца паскубе завести, та в городі капусту псує, всякий другого бере за своє. Всякий, хто вище, той нищого гне, дужий пенсійного замок і жме, бідний багато, певний слуга, хоче тягнеться при тим, як дуга. Всяк, хто не маже, той дуже скрипить, хто не лукавить, той ззаду сидить. Всякого рот дере ложка суха, хто ж єсть на світі, що був без гріха. Оп'ять щось сумуєш, Наталко. Оп'ять щось тобі на думку спало. Лучше була я умерла, не терпіла б такої біди. А більше через твою непокорність. Через мою непокорність? Ви біду терпите, мамо? Ну, а як же? Скільки хороших людей сваталось за тебе? Та лучше посидію дівкою, аніж піду замуж за таких женихів. Та коли серце моє до них не лежить, і коли вони мені осоружні. Я знаю, в чому всі тобі нелюб'язні. Петро нав'яз тобі в зуби. Ну, адже об нім ні слуху нема, ні послушання. Так що ж?
Адже він об нас не знає, як ми живемо. Ти що, забула, як покійний твій батько напослідок не злюбив Петра і, умираючи, не дав свого благословіння на твоє з ним замужество? Так і мого ніколи не буде. Погуби дочки своєї. Наталко, схаменись. Ти ж у мене одна. Ти ж кров моя. Чи захочу я тебе погубити? Я ж тобі не ворог. Правда, Петро добрий хлопець. Та де ж він? Хто відає, може, де запропастився? А може, одружився де? І тебе забув. Тепер так буває, що одну нібито любить, а о другій думає. Петро не такий. Серце моє за нього ручається. Якби він зараз знав, в якій ми бідності, та з кінця світу прилинув би до нас на поміч. Ой, не дуже довіряй своєму серцю. Подивись, як зараз в світі робиться. Чи я тобі, дочко, добро не бажаю, коли когось зятим собі вибираю? Не плачте, мамо. Я покоряюсь вашій волі. І для вас, за першого жениха вам угодного, піду замуж. Наталочко, дочка моя, ти ж у мене все на світі. Ти будеш щасливою. Здається, хтось іде до нас. Трудно, мамо, викинуть Петра із голови. А ще трудніше. Із серця. Добрий день, пане виборний. Заходьте, будь ласка. Спасибі. Заходьте. Помагай, бій, Наталко, як ще маєш, поживаєш. Маємося і живемо, як горох при дорозі. Хто не схоче, той не вскубне. А на нас, бідних і безпоможних, як на те похиле дерево, і кози скачуть. Сідайте, будь ласка. Дякую. Сама винувата, стара. Якби віддала дочку замуж, то й мала б, хто оберігав би. Я всього тільки й хочу. Так що ж? Що, парубків нема чи що? А може, Наталка? То бо й горе. Скільки не траплялись і хороші люди. Так не хочу, не хочу. Пора, Наталко, і за розум взятись. Ти вже дівка, не дитя. Ви, люди, небагаті. Небагаті? Та така бідність. Я не знаю, як і далі на світі жити. Мамо,
Бог нас не оставить, є ці бідніші од нас, а живуть же. Говори, говори, а на старості гірко терпіти, нужду і во всім недостаток. Хоч і не годиться своєї дочки вихваляти, та скажу вам, що вона в мене добра дитина. Вона обіщала для мого покою за першого жениха, аби добрий вийти замуж. Трудненько. Трудненько вийти в богій дівці замуж без приданого. О, чуєш, Наталко, що кажуть? Жалій послі на себе, а не на іншого кого. Та воно... Воно можна й пособити вашому горю. У мене є один чолов'яг на прикметі. Багатий, вродливий. І Наталку дуже уподобав. Ой. От і біда мені. А що по правді сказати, то оцей прийшов за нього поговорити з вами, пані Терпелихо. Так хто ж той жених? Пан Возний Тетриваковський. Та ви його знаєте, чому не чолов'яг. Пан Возний, та хіба ж він мені рівня? Я так привикла к своєму безталанню, що боюсь і вірити, що була цьому правда. Та що мені вас обманювати? Він Наталку дуже полюбив і хоче женитись на ній. Як ви на все те скажете? Хвалить худеньку. Я аж душею рада такому зятеві. А ти, Наталко? Бога бійтесь, пане Виборний. Мені подумати страшно, щоб такий пан, письменний, розумний, поважний, хотів на мені женитись. От скажіть лише перше, для чого люди женяться? Для чого? Для чого? А ти потім то й не знаєш. А мені здається, для того, щоб завести хазяйство, сімейство, щоб жити люб'язно і дружно, бути вірним і допомагати одне одному. А пан, котрий жениться на простій дівці, чи буде її вірно любити? Чи буде її щирим другом до смерті? Та йому в голові все буде роїтися, що він її виручив із бідності, вивів у люди, що вона йому не рівня. Будеш дивитися на неї з презирством і поводитися з неповагою. Та у пана така жінка буде гірше наймички, буде крипачкою. Отак вона всякий раз і занесе. Якби не годованець наш Петро, то і Наталка була б шовковою. Петро, а де ж він і скільки год, як пропадав? Та вже років трохи не з 4. То безглуздівша є Наталка. Так полюбила запропастившогося Петра? Ей, Наталко, скаменіся! Ей, Наталко, скаменіся! Та пожарі рідну, мене стару бідну, скаменіся, скаменіся! Не плач, мамо, не журися! Будь Петра ланеця, пройду куханеця, покорися, покорися. Oh.
викинь, Наталка, дур з голови, вдар лихом об землю і помовчи. Я вже сказала, що я все для вас, мамо, зроблю. Тільки, щоб не спішили з весіллям. Так, а чого ж відкладати в довгий ящик? Та треба ж і прибратися к весіллю. Ой, правда, рушники є, але ще дечого треба. Та би рушники, а за прибори не турбуйтеся. Пан Возний, нехай його кат візьме за свій кошт. Таке весілля уджигнеш і тільки ну! А тепер слухайте сюди. Завтра зробимо сватання. Ой. Ну, прощавайте. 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 А ти ж, Наталко, дивись. Як прийдуть свати, не згедзайся. Пам'ятаю, що обіцяла матері. Прощавайте. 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 Ой. Прощавайте. Спасить вас Бог за вашу приязнь. Не минула мене лиха година. Куди мені діватися? Де помочі шукати? Кого просити? Горе мені! Люди добрі, помогіть мені, пожалійте мене. А я цього серця жалію тепер об дівках, які в такій біді, як я тепер. Пішов, опа, на погорілоч.
дочку до нас зачепив. Це він за пень, та й простояв цілий день.
Оце так утішили Наталку. У неї очі і так на мокрому місці, а вони ще більше додають. А воно так годиться, годиться. О, годиться, годиться. А пан Водний зараз музик прийшли. Ми веселою заспіваємо, затанцюємо. Дивно якось. Щось сватання справжнього не було. Вони вже танці, музики. Але справді. Пан Водний знає, що речі. Дівчата, музики! Повчаному так і музики. Дочка твоя. Thank you.
Здоров був, пане брате. А ти, здається, не тутешній. Ні, пане брате. А відкіль же ти? Не знаю, як тобі сказати. Відкіль хочеш? Та не забув ти хоч того місця, де родився? Певно, що не забув. Бо й вовсі не знаю. І що ти за чоловік такий, а? Як бачиш, бурлака на світі. Тиняюсь від села до села. А тепер іду в Полтаву. А, то може в тебе родичі є в Полтаві чи знайомі? Нема в мене ні родичів, ні знайомих. Які можуть бути знайомі або родичі у сироти? Ех, та ти, я бачу, такий, як і я. Безприютний. Немає в мене ні кола, ні двора. Весь тут. Да, братіку. То я добре знаю, як воно бути сиротою. Правда твоя, брате. Не знаю, чи однакова моя доля з тобою, чи от того, що і ти чесний парубок, серце моє склоняється до тебе, як до рідного брата. Будь моїм приятелем. Здравствуйте. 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 А ну ты сюда, какой маленький, а? Ідино, що ти діло до тебе є? Дайте йому покой, хай прочумається. Нічого, на дворі швидше провітриться. Хаті краще, ніхто не побачить і не осудить, хай. А не чисте! На всі голови! На всі голови! На всі голови, хоч на сватині не стидно через край миконути окаянної варенухи. Пане жених молодий, ушкваримо наше. Левром стирає вовка, куня вовка, вовка пилпе, та городі капусту кує, вся пінгона бере за своє. Бідний багатого певний слуга, хворщиться, гнеться перед ним, як дуга. Здорово, Миколо, що це ти тут робиш? Давно з города приїхав. А не обрітаються ли в городі новинок яких курйозних? Та що його питати, він в городі гав ловив та витрішки продавав. Ну, да. А чого це ти, йолопи, не кланяйся пану Божному? А чи бачиш, він заручився. А, то поздоровляю вас, пане Возний. А з ким же Бог привів, а? З найкращою за всього села. І всіх
прикосновенних околиц. Дивіться! Помовчить, нехай попорти. О, а це що за пару? А це мій друг. Іде з Коломака в Полтаву на заробіток. А хіба із Коломака через наше село йде дорога в гори? А я нарочно прийшов, щоб з ним побачитись. Так. Ага. Ходімте, пане Возле. А та пішли. Ходім. Цей ваш цитата, як його. Старший в вашому селі? А який там чорт? Він живе тільки тут. Бач, возний той будючиться, що помазався паном. А так, юриста завзятий хапуга такий, що з рідного батька злупить. А той другий? Другий? То виборний Макогоненко. Чоловічок, вроді б, і добрий був би. Та от біда хитрий же, як лисиця. І на всі боки мотається, де не посіє виросте. Ну, а там же, де чорт ногу зламає, то пошли Макогоненка. Той враз владнає. Так він штука. А як же? Кого ж вони висмотили? Та догадуюсь я. Живе тут у нас одна вдова з дочкою. То, мабуть, на Наталці возний засватався. На Наталці? Но Наталка не одна на світі. То, видно, Наталка багата, хороша і розумна. І хороша, і розумна, тільки не багата. І де ж вони перше жили? В Полтаві. Полтаві. Микола, братько мій рідний, скажи по правді, чи давно Наталка з матір'ю тут живуть і як вони прозиваються? Та як живуть уже четвертий год. Вони оставили Полтаву зразу по смерті батька. Так він умер. О, братіку мій, що це з тобою, га? Нічого, нічого, скажи краще, як вони прозиваються. Стара терпелиха Горпина. А дочка Наталка? Ой, братіку ти мій. Не знаю я, хто ти, і зараз не питаюся. А ось послухай. Вітервіє горою, любиш Петру за мною, ай, лихаре Петрус, лице піле чориву, ай, лихаре Петрус, лице піле чориву. Ну що, не вгадав? Так, угадав. Я той Петро, якому Наталка співала цю пісню, якого вона любила і обіщалась до віку не забути. А тепер... Що тепер? Ми ж нічого не знаємо. Може, й не на Наталці возний сватався, га? Микола, братіку, чи не можна довідатися о сватанні Наталки? Ну, чого ж не можу? Звичайно, зараз піду і про все розвідаю. Ти мені тільки скажи. Ну, говори ти Наталці, що ти тут. Якщо вона свободна, то скажи. А якщо заручена, то лучше не говори. Ой, хлопче, стережися нарікати на Наталку. Все, здається, близило до щастя. Но як на те, треба ж опізнитись одним днем, щоб горювати во всю жизнь. Thank you.
умру я, мило, а ти будеш жива, чи згадаєш, мила, де моя могила, чи згадаєш, мила, де моя могила. Та ти, не Боже, бачу і співака добрий. Та не такий вже добрий, от абито. А де ж ти бував, що видав, що чував? Довго буде все розказувати. Був я в морі, був на Дону, був на лінії. Заходив в Харків. В Харків? О, Лепський то десь город. Гарний город, там всякого добра єсть. Я і в театрі був. В театрі? А що це воно таке? Город чи містечко? Та ні, то не город, то не містечко, а то у городі вистроєний великий будинок, куди ввечері з'їжджаються пани і сходяться всі люди, що можуть заплатити. І дивляться на комедію. На комедію. А яка ж ця комедія? Яка вона? Комедія то така штука, що як один раз побачиш, то і вдруге схочеться. Що ти тут, староста мій, розглагольствуєш? Те-то як його, з пришельцем? Цей парняга був на комедії і хотів розказати, яка вона. Так ви перебили. Комедія – це річ лицедійство. Продовжай, вашець. Одні на комедії виходять, поговорять, та й підуть. Інші те ж саме роблять. Інколи під музику співають, сміються, плачуть, лаються, б'ються, стріляються, колються і умирають. Господи, добрий, Господи. Оце комедія. До смерті вбиваються, нехай і вся. Де вони не вбиваються, не умирають, те це як його настояще. А тільки удають іскусно і прокидаються мертвими. О, як би по-справжньому вбивалося, було б за що гроші платити. Так же даром гроші виманюють. А скажи, пане брате, яке тобі більше всього полюбилось лицемірство? Та не лицемірство, а лицедійство. Лицедійство, о. Найбільше мені сподобалась наша українська комедія. Ну, повна, досить, годі. Буде балакати. Ходімо, лише до моєї будеш іти. Ага. Ходімо. Іди, іди. Ну? Це Петро. О, те-то як його. А я ж казав. Горько мені думати, що терпелиху зоветь другий, а не я тещою. Так Наталка не моя. Ой, я нещасний, що маю діяти, бо любив дівчину, та я не можу взяти. Thank you.
що тобі жінка, жінка кака, кака, жінка, шабра. Ну що, Миколо, яка чутка? Нічого не спів розвідати. Лихий приніс возного з Виборним. Ти от що, тобі треба десь притаїтися, а Наталка обіцяла вийти. Та як же я зможу вдержатись? То я тебе крикну, як треба буде. Тікай. Миколо, що ти хотів мені сказати? Говори швиденько, бо за мною зараз бігаються. Та нічого я не хотів. Просто хотів спитати, чи справді ти посватана за Возного? Посватана. Що робить? Не можна сопротивлятися матері. Я й так своїм отказом кожного разу вбиваю її. Та нічого. Возний враг би його не взяв, жених завидний. Може, й полюбиться. А може, вже й полюбився? Миколо. Миколо, і не гріх тобі тепер наді мною сміятись. Ну чи ж можу я полюбити Возного або кого другого, коли я люблю одного Петра? Петра? Била мене матуся, ай, лихе Петрус, лице біле, чорний вус. Ай, лихе Петрус, лице біле, чорний вус. Що ти мені нагадав? Ти роздираєш моє серце. Бачиш Ворскло? Або там, або ні за ким. А бачиш ту сторону? Тож і в Ворсклі не будеш. І журитись перестанеш. Миколо, ти, мені здається, побувавши в городі, зовсім ошалів не тим став, що був. Та почекай, вислухай мене вже до кінця, тоді вже й очіпись. Ну, говори же, що таке. Хочеш бачити Петра? Що? Перехрестися, де то він узявся? О, він тут, тільки боїться вийти, бо знає, що ти просватана за Возного. А чого ж йому боятися? Нам не гріх побачитись, ми ж ще не вінчені. Ні, ще рано. Та ти обманюєш. Ну от тобі хрест. Обманюєш. Чоб ти я обманюєш? Обманюєш! Петре, яви! Поговорити другим разом. Зараз думайте, як з Возним розв'язатись. Що з ним розв'язуватися? Не хочу, не піду і кінці у воду. Чи добре так буде? Твоя мати. Моя мати хотіла, щоб я вийшла за Возного, за тим, що тебе не було. А тепер Возний мусить відступитися. Возний пан, чиновний, багатий, я не маю нічого. Чого? Петре, не так ти думав, як відходив. Я одинаковий, як тоді, так і тепер. І скажу тобі, що і матір твоя не согласиться проміняти багатого зятя на бідного. Ні, отут Петро щось трохи неправду каже. Що? От гадую своє нещастя. Петро більше не любить мене. Наталко, молися Богу і надійся на мене. Ми з Богом зробимо так, що щастя на вашому боці буде. У мене ж рідна мати, не мачуха. Не дай своєї дитини погубити. Дай Боже, щоб її природна доброта взяла верх над приманою багатого зятя. Петре,
Любиш ти мене? Люблю. Оце Наталка, оце Полтавка. А ну дайте я вам пісню заспіваю. Ворсто з річка невеличка, тече здавна, дуже славна. Не водою, а війною, де швед полі головою. Не водою, а війною, де швед полі головою. Ворсто зріло славне діло, як кармілий мудрий цілий. Обивражу шведську силу та насипав їй могилу. Обивражу шведську силу та насипав їй могилу. Кріпись, Петре, і ти, Наталко. Наступає хмара і буде великий грім. Десь ви так довго гуляєте? А чим ти це, як його бесідували? Ой, лихо. Мамо, чого ж ви лякаєтесь? Це Петро. Здрастуйте. Свят, свят, свят. Ой, звідки він взявся? Це Мара. Та ні, це не Мара. Це я, Петро, і тілом, і душею. Це той, що я вам говорив. Наталчин люб'язний. Пройди світ, ланець. Так ти, вашець, Петра. А не можна тете, як його, обиратись своєю дорогою? Бо мені кажеться, видіться, бачиться. Здається. Що ти між нами лишний? А по чому це він лишній? Так, ну то... І відомо, що лишній. Коли не в час прийшов хати холодити. Мамо. Нічим я вам не помішаю. Кінчайте те, що почали. Не так-то легко окончити те, що вони почали. А по якій такої резонної причині? Та по такій причині, що коли Петро мій вернувся, то я вже не ваша добродію. Однака же, ваше це прошу, ворушники подавали. Ага. Це річ ти? Одружилися зі мною? Ні. Далеко ще до того, щоб я з вами одружилася. А рушники нічого не значать. Не прогнівайся, старе. Але дочка твоя нарушає ту законний порядок. А пане ж рушники, шовхова хустка. Суть доказательства є я добровольного. Я непринужденного согласия быть моей сожительницей, то в таком разе станете перед суд. Так, так, волосное правление и в колоду. Ишь ты на такое. Батечки мои, умилосердитесь. Я не хочу йти за пана Возного. И силою мене до цього ніхто не принудить. А коли на те йде, то знайте, що я навічно одрікаюся від Петра і за Возним ніколи не буду. Ой, Наталка, ой, Полтавка, люблю за обичай. Господи, прости, гріх. Послухайте мене, мої рідні. Дочка моя до цього часу не була такою упрямою і смілою. А як прийшов оцей... Вон!
Розбежок із нашого села зараз! Вон! Іди з нашого села шапкою. І щоб твій дух не пах! І щоб пахне дух. А волею не підеш! А волами не поїдеш. То ти запреторимо! Яка там роги правлять? Де рогам кози вправляють? Утихомиртеся на час і вислухайте мене. Наталко, видно безталанніми. Скорись своїй долі послухай матері, полюби пана Возного і забудь про мене навіки. Добрий Петро, серце моє проти волі за нього заступається. А тепер він тобі як? Що не говори, а мені жаль Петра. Ну, а тепер же се, куди ти помандруєш? Я йшов в Полтаву, но тепер піду так, щоб ніколи сюди не повертатись. Наталко, ми з тобою виросли, згодувались вкупі у твоєї матері. Тож ніхто не воспретить почитати мені тебе своєю сестрою. Що я заробив, все твоє, на, візьми. Щоб пан Возний ніколи не попрекав тебе, що взяв бідну на тебе і здержався. Прощавай. Шануй матір нашу. Люби свого суженого за мене. Петре, біда моя не така, щоб грішми можна було од неї откупитись. Вона тут. Але вороги наші не потішаться бідою нашою. Мамо, кого ж ми теряємо? Сину, синку. Наталка. Матір ж наша рідна. Благослови нас. Бог з'єдиняє вас чудом. Сюди. Нехай вас і благословить. І ви давайте сюди. Наша була, наша була стара боженіця. Наша була, наша була молодою жінку брать. Наша була, наша була молодою жінку брать. Це вам, пане жених, од Наталки гарбу. Що це як його? Арбуз. Yeah.
Просили мати? Просили батько. І ми просимо до нас на весілля.